Ярмоленко, включіть мікрофон, будь ласка. Ярмоленко, фракція «Солідарність». Дійсно, хотіла приєднатись до привітань і подякувати за ту колосальну працю, яку ви зробили. Я нещодавно депутат, але на своїй діяльності вже зіткнулася з паном Пантелеєвим і дуже вдячна і мешканці мого округу, які отримали платіжки після встановлення теплолічильників, відразу відчули свою турботу з боку адміністрації і київської міської влади в платіжках, які дійсно в 2-3 рази менше, ніж в тих будинках. І це якраз приклад того, що дійсно влада піклується про людей і своїми рішеннями сприяє енергозбереженню. Тому я би хотіла попросити колег підтримати, тому що дійсно це не популістські якісь речі, а дійсно те, що зроблено для людей, для збереження бюджетів сімей конкретних мешканців. І я думаю, що якщо такі фахівці будуть продовжувати займатися в такому напрямку, то ми дійсно зможемо побудувати економічно обґрунтовані систему комунального господарства. Дякую, пані Ярмоленко. Будь ласка, пан Буділов від фракції. Шановний головуючий, Михайло Буділов, фракція «Свобода». Я прошу дати мені хвилину і, якщо можна, 2 хвилини Святославу Кутнику, колезі, для того, щоб він зміг виступити, адже мій від «Свободи» взагалі ніхто не виступав по цьому питанню. Я хотів сказати, що це надзвичайно дуже важлива програма і показувала якраз приклад будинку по вулиці Братиславській, 12. Хотів би також наголосити, що в цю суботу о 1-й годині в школі 192 на Лісовому відбудеться якраз тренінг по ОСББ і по енергоефективності, де ця голова ОСББ буде презентувати свою програму, і «Свобода» якраз ініціює цю роботу. Але хотів задати дуже просте запитання. До мене часто люди звертаються, особливо які мають статус ОСББ ЖБК будинки, щодо цієї програми 30 на 70. Скажіть, будь ласка, люди, які не мають змоги навіть 30% вкласти своїх коштів, що їм робити в цій ситуації? Порадьте, тому що, наприклад, на превеликий жаль, зараз економічна криза, і таких людей дуже багато проживають в місті Києві. Дякую. Ну, я так відповім. Дякую за запитання, воно дійсно має місце. Приклад останній. Люди зібрали гроші на встановлення лічильника. По нашій акції 50% вони там сплатили за лічильник. Ми безкоштовно дали лічильник. Люди 30 тисяч з одного будинку зібрали на монтажні і проєктні роботи. 30 тисяч за місяць окупилися. Розумієте, тут треба ці речі дуже чітко відслідковувати. Ми говоримо про енергоефективність. І всі проекти, які пропонуються нами на 30 на 70, вони окуповуються дуже швидко. І в результаті люди не те, що не мають грошей, вони потім заощаджують і дуже серйозно заощаджують. Тому, якщо будуть будинки, в яких ця проблема буде, де щось вони не дотягують, ми будемо індивідуально з ними працювати. Ви знаєте, що ми почали зараз по районах вже консультації, як буде відбуватися в цьому році цей проект. В районних адміністраціях будуть проводити такі слухання. Я думаю, жодного ОСББ або ЖБК ми не залишимо без уваги. Будемо якісь такі шукати індивідуальний підхід до цих будинків. Але от з практики минулого року всі, хто звернувся, проблеми з тим, щоб зібрати кошти на актуальні проекти, не виникло. Дякую. Думаю, що ми там знайдемо варіанти вирішення цих питань. Колеги, дякую. Вичерпані всі. Будь ласка, фракція «Свободи», 1,5 хвилини залишилось у Святослава Кутняка. Кутняк, «Свобода». Шановний головуючий, шановний Петро Олександрович, перше, щодо програми. Програма, звісно, потрібна, але давайте згадаємо практику, що, наприклад, минулі програми, які були, вони або взагалі не були виконані, або були виконані на 5-9-4%. Просто жодної запланованих заходів не реалізовано в повному обсязі і не реалізовано взагалі. І якщо звести це зараз в одну комплексну одну програму, то теоретично її недофінансування може взагалі призвести до комунального колапсу. Це також, можливо, палка двох кінців. По-друге питання. В цій програмі зрозуміло, що вона рамкова, але все одно вона є основоположна, як буде жити місто найближчі 5 років. І там немає такого конкретного економічного ґрунтування. Для прикладу, немає економічної доцільності, яка б сума була б, наприклад, отримана від цієї енергоефективності. Тобто, зрозуміло, якщо ми, наприклад, ставимо теплові лічильники в багатьох будинках, якщо ми ставимо нові вікна, утеплюємо ці будинки, зрозуміло, що платіжки, наприклад, мешканців повинні бути менше, ніж вони зараз. Але тут не визначається, яка, наприклад, сума буде отримана цими мешканцями. Друге питання – санітарний стан міста. Але також немає там розрахунку, скільки конкретно треба різно. Починаючи від, наприклад,
контейнерів, які є сміттєвозбиральних. Якщо, наприклад, в 2013 році було закуплено 726 штук контейнерів, то вони сьогодні експлуатуються чи не експлуатуються? Скільки взагалі треба контейнерів на весь місто Київ? Ще одне питання. Розрахунок проводився також приватною фірмою «Пратстек». Я хотів би, можливо, зауваження зробити, що у нас вистачає наших фірм, які би є комунальні власності або національних, які б могли проводити ці розрахунки. І останнє. Питання в програмі... Дайте завершити, будь ласка. В цій програмі все-таки я не побачив основоположне питання, яке стосується Київенерго. Це кричуче питання для всіх киян. Ми знаємо позицію багатьох мешканців, що вони будуть вимагати все-таки зараз вимагають, щоб Київенерго повернулося до комунальної власності. Тому що те, що зараз робить приватний монополіст Київенерго, це в жодні рамки не входить. В цій програмі розглядається варіант, що, наприклад, в 2017 році, якщо до цього Київенерго не націоналізується і не повернеться в комунальну власність, в 2017 році Київенерго не буде, наприклад, подовжити договір з Київенерго, і Київенерго 2017 року вже буде в комунальній власності, як воно повинно бути, як це вимагає громада. Дякую. Дякую, Святослав. Ми з вами працюємо в комісії дуже, дуже часто. В принципі, частина з цих питань, можливо, була б в такому робочому режимі мною прокоментована. Ну, з Київенерго. Київенерго – це окремий проєкт. Ви знаєте, що завершується угода з Київенерго наприкінці 2017 року. І я вам доповідав на минулій комісії, що відбувається, як місто до цього ставиться. Зараз працюють фахівці, в тому числі міжнародні, по підготовці міжнародного конкурсу на управління енергосистемою міста, оскільки такої угоди, як зараз Київенерго, її вже не буде і не може бути, тому що вже законодавством вона не передбачена, можливі інші варіанти. Поряд з цим ми працюємо над тим, щоб нашим комунальним підприємством також цю функцію можливо було виконати, можливо більш ефективно, чим комерційні організації, тому цей проект виконується, створена робоча група, я вас запрошував приймати участь в неї, для того, щоб була актуальна інформація, це в силі. Щодо програми, ну там приймали участь різні організації, в тому числі і комерційні. Є організації, які мають досвід, який нам необхідний в проєктуванні, скажімо, певних речей, проєктуванні теплових мереж. У нас таких комунальних організацій нема, тому ми і запрошували саме цих фахівців. Вважаємо, що це доцільно. Щодо як спрогнозувати, скільки ж грошей зекономлять люди, це питання дуже важко зашити в якісь рамки. Тому що тариф, наприклад, на електроенергію змінювався за останні 2 роки 4 рази. І яким чином порахувати, і що буде далі, також само із тепловою енергією, з газом, ну дуже важко. Ці цифри, які ми напишемо, будуть некоректними вже через 2 місяці, не те, що через рік. Тому ми в пояснювальній записці писали, наприклад, що економія від теплолічильника, не економія коштів теплолічильником зараз складає 20-30%. От до цього будемо і прив'язуватися. Зрозуміло, Петро Олександрович, дякую. Дуже дякуємо. Для репліки ще просив Олександр Олександрович слово і переходимо до голосування. Включіть у Мальченко мікрофон. Я взяв хвилину тільки для того, коли я почув виступ про створення ОСББ. Ви вдумайтесь, ви приймаєте людей. У 5-етажках 7 мільйонів квадратних метрів, понад 50% живуть пенсіонери. Про які ОСББ ми можемо говорити в 5-етажках, хрущовках і 9-етажках 60-х років, яким 55 років. Про що ми говоримо, коли в нашій програмі нема чітко реалізації заміни непридатного житла в хрущовках, п'ятиэтажках, використання ефективності землі замість 5 етажів 20, 18, 22, як архітектори скажуть. Програма була затверджена в 2008 році і одобрена постановою Кабінету міністрів. Ми з вами за 10 років зробили 3 будинки реконструкції 5-етажок. Дякуємо, Олександр Олександрович, за слушні зауваження. Якщо ми в програмі не передбачали, про що ми говоримо? Треба вивчити 19-18 записати пункт поручення кандидатів нашим депутатам розробити протягом. Олександр Олександрович, дякуємо. Дамо відповідні доручення, нехай працюють. Дякуємо.
Дякуємо, Олександр Олександрович. Шановні колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 87, проти 0, утрималися 0. Рішення прийнято. Дякуємо, Петро Олександрович. Колеги, наступне було внесено як невідкладне проект рішення про внесення змін до рішення Київської міської ради від 22 грудня 2015 року номер 61/61 про бюджет міста Києва на 2016 рік. Доповідає Рєпік Володимир Михайлович. Шановні присутні, на ваш розгляд роздано проект рішення, який підготовлено виконавчим органом, виходячи з необхідності приведення рішення про бюджет міста Києва до тих змін, які відбулися у податковому та бюджетному законодавстві. З огляду на вказані ресурси бюджету, які пропонуються зараз спрямувати на видатки, наступні. По доходах бюджету – це 786 мільйонів гривень, по субвенціях – мінус 554 мільйони гривень, що підлягають кореляції до рішення про державний бюджет України, і вхідний залишок коштів – 1 мільярд 325 мільйонів гривень. Передача ресурсів на програму соціально-економічного розвитку передбачалася в розмірі 1 мільярд 192,2 мільйони гривень, і решта мала би бути коригування загального фонду бюджету, зокрема пов'язане з такими параметрами, як ставка єдиного соціального внеску та розмір заробітної плати. Зокрема, запропонована така структура. Майже 1 мільярд 200 – це заробітна плата, 350 мільйонів – медикаменти, 39 мільйонів – продукти харчування, 6 мільйонів – стипендія, 175 мільйонів – компенсація пільгового проїзду за рішенням Київської міської ради, які надані пільговим категоріям, і соціальний захист, програма «Турбота» – 36,8 мільйона. Більш детальна інформація наведена в пояснювальній записці. Я навіть скажу, що ми до базового рішення, рішення про бюджет міста на 2016 рік, готували меншу записку, досить ретельно розписано за всіми напрямками, що передбачається до коригування. З огляду на те, що не проголосована програма соціально-економічного розвитку, для того, щоб зберегти збалансованість структури бюджету, пропозиція уже по кореляції запропонованого проєкту буде полягати в тому, щоб залишити цю суму нерозподіленою в тому обсязі, яка вона передбачалася, і резервування її на департаменті економіки для цілей програми соціально-економічного розвитку, а після схвалення вами програми соціально-економічного розвитку, відповідно тоді рознесення постатейно по головних розпорядниках бюджетних коштів та об'єктах програми соціально-економічного розвитку. Якщо є запитання, я готовий на них відповідати, враховуючи, що 99% запропонованих кореляцій – це питання, пов'язані з заробітною платою. Я скажу лише, що з урахуванням базового рішення, зростання фонду оплати праці для бюджетного сектору по місту Київ по відношенню до відповідного періоду минулого року складає 34%. З огляду на це, просив би програму підтримати. І, вірніше, просив би запропоноване бюджетне рішення підтримати і продовжити опрацювання програми, щоб це стало цілісним рішенням. Колеги, записались до обговорення Грушко, готується Бондаренко.